Тернопільський обласний перинатальний центр матері і дитини був одним із перших закладів такого типу в Україні. Сьогодні він включений у всеукраїнський проект «Нове життя» та проходить реконструкцію. Перший в Україні був створений перинатальний центр. І цей перинатальний центр був наш у Тернопільській області, наш обласний перинатальний центр. Те, що зараз проходить у ньому реконструкція, робиться для того, щоб тих маленьких діток, які кілька років тому ми дали їм шанс на життя з 22 тижнів вагітності, можна було виходити, дати їм здорове майбутнє, але не лише їхнє життя. Бюджет проекту складає 37,5 мільйонів гривень. З них 25,5 мільйонів на реконструкцію приміщення, а 12 мільйонів на медичне обладнання. Реалізація проекту передбачає також співфінансування з місцевого бюджету, розповідає директор департаменту охорони здоров'я. У минулому році перерахували з бюджету Тернополя більше мільйона гривень. Для завершення проекту потрібно 10,5 мільйонів. З них точно 3900, так, це мають бути кошти місцевого бюджету, що має складати від 25 до 30% в загальній вартості, як і в реалізації всіх проєктів співфінансування з місцевого бюджету. Медичне обладнання для перинатального центру на суму 12 мільйонів гривень уже закупили, коментує Руслан Мостовий. Лікарі вже зараз використовують його у своїй роботі. А от як швидко закінчиться реконструкція перинатального центру, залежить від фінансування. Питання ускладнено з неприйняттям обласного бюджету, де передбачено на цей рік співфінансування. Питання фінансування національних проєктів, і ви розумієте, вони, як правило, проходять в видатки розвитку. Так, в другій частині року, я думаю, що питання, воно стоїть на контролі, його реалізація в поставлені терміни з позиції сьогоднішнього дня цілком ймовірна.